Україна є імпортером енергоресурсів, окрім електроенергії. І то там теж є проблема. Тобто фактично ми імпортуємо газ. Раніше ми імпортували газ з Російської Федерації. Ми там закуповували газ по ціні, ну останній контракт, ви знаєте, був $450. Це було в 2009 році. Ми закуповували звідти газ, ми мали повну енергозалежність від Російської Федерації, ви пам'ятаєте, 2005-2006 рік, по-моєму, 8-9 або 9-10, коли Росія припиняла нам постачання газу. Але це є несправедливо, тому що Україна має можливості розвитку власного видобутку газу. Якщо ми подивимося на наші можливості, якщо ми подивимося на реальний рівень життя, ми зразу можемо з вами побачити несправедливість. Ми можемо з вами більше. Але для того, щоб ми зробили більше, ми маємо діяти. Тому і наше рішення було наступне. Чесне, прозоре ціноутворення, є ранкова ціна на біржі. Закупили цей газ, транспортували до України. Гранична вартість не більше 6,879. Кожна людина, яка потребує захисту і невеликий дохід має, за нього держава заплатить. А всі інші будуть платити ціну ринкову. Крім того, все те, що нафтогазовий сектор отримає, ми будемо реінвестувати куди? Ми будемо реінвестувати власний видобуток газу і в модернізацію енергетичної системи. Це побудує реальну енергонезалежну країну. Ми же хочемо незалежності, а незалежність – це не просто написати незалежність. Це треба ряд кроків зробити. Що я хочу від менеджменту газових компаній? Збільшення видобутку газу, зменшення технологічних витрат, розвиток інших ринків. Оце я хотів. І тому нам треба з вами зрозуміти, що коли ми сплачуємо, ми маємо отримати результат. Коли цей результат є, це дуже добре. Якщо немає, треба міняти менеджмент. Є німецька біржа, де торгується газ. Там є ціна. Фактично ця ціна плюс транспорт і розподіл газу. Виходить ціна, яка вже є в Україні. Але що зробив уряд? Уряд створив граничну ціну. Вона може бути менша, але не більше 6,879. Зараз газ котирується вище, ніж ми його закладали. Тобто, фактично, можливо було сказати про те, що зараз треба, якщо на це звернути увагу, то підняти ціну. Ні. Тому що у нас є середньозважена ціна, і ми будемо постійно моніторити. Як тільки у нас з'явиться можливість запустити ціну, ми зразу це зробимо. Зразу. Тому що це вже ринок. Це не контракт, який підписав прем'єр-міністр і поставив там $450. Я теж проти змін цін. Я теж проти. Я знаєте за що? Я за підвищення заробітних плат. Я за це. Але для того, щоб це зробити, треба заробити. Треба, щоб економіка почала працювати. А для цього потрібно відвести всіх тут. Тисне на економіку, ті, хто тисне на бізнесменів, на підприємців. Я думаю, що є час зараз відповідальної політики, відповідальних рішень, можливо, і непопулярних. Але в кінці цього, в перспективі 2-3 років, має бути успіх. От на цей успіх наш уряд і орієнтується.